Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаєва, а також телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». У студії працює Оксана Хмільова з операторським пультом «Любов Таран». Це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати можна нас на частоті 92 FM у місті Миколаєві, 105.9 у Первомайську. А також наша програма транслюється на телеканалі «Суспільне Миколаїв», а згодом її можна буде переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.com. Медіа. Сьогодні понеділок, 28 вересня, на студійному годиннику 17.21. 29 вересня в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. Це урочище на околиці Києва – одне із всесвітньо відомих місць трагедії, які стали символом Голокосту – знищення єврейського населення в руки нацистської окупації. Точна цифра розстріляних у Бабиному Яру невідома й досі. Різні дослідники наводять різні дані – від 70 тисяч до 200 тисяч. Є свій Бабин Яр і на території Миколаївської області. Це село Богданівка Доманівського району. Зрозуміло, що це не єдине місце на території Миколаївщини, де в роки нацистської окупації розстрілювали невинних людей, але тут, на околицях Богданівки, їх було найбільше – понад 54 тисячі. Трагедія Голокосту на Миколаївщині. Така тема сьогодні програми «Радіо День». Представляє наших гостей Михайло Гульденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади. Вітаємо вас. А також Марина Мельник, начальниця відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області. Вітаю. Вітаємо вас. У нас також є коментарі від дослідників, кандидатів історичних наук Наталії Сугацької та Володимира Щукіна, згодом ви їх почуєте. І разом із нашими гостями ми дізнаємося про документальні свідчення фактів масових розстрілів єврейського населення на території Миколаївської області, яким чином проводяться дослідження трагедії Голокосту на Миколаївщині і як сьогодні вже вшановують пам'ять жертв Голокосту. Працюємо наживо, телефон для ваших запитань 46 92 40 і код Миколаєва 0512. Тому, будь ласка, якщо є у вас запитання, ваші історії, телефонуйте 76 92 40. Отже, почнемо, пані Марино, як давно ви досліджуєте історію Голокосту і наскільки багато у нас залишилося архівних свідчень, документальних підтверджень цього періоду? Ми працюємо над цією темою, над дослідженням, мабуть, вже третє десятиріччя. От, ви особисто скільки? Я особисто вже в архіві 25, і з них, ці, мабуть, 25 років 20, угу. Так. Ну, по-перше, свого часу ми надавали, ще коли працювала з довідками, ми виконували запити людей, які перебували в гетто. От, ми одна з небагатьох областей в Україні, яка має такі документи, і ми надавали такі архівні довідки, люди отримували компенсацію. Відповідно до цих довідок, у нас є 4 основні справи, там, де написано на документах гетто. От, і є справи про перебування євреїв у трудових таборах, тому що були не лише гетто, там були більш жорсткі умови утримання. От, а також люди перебували у таборах для цивільного населення і використовували їх на сільськогосподарських роботах, на фермах, на полях, таким чином. От. А згодом ми, звичайно, почали опрацьовувати цю тему, тому що ці документи, які ми виявили, вони входили до ряду збірок, до виставок. От, зокрема, ми надсилали їх до Державної архівної служби України, вони увійшли до складу таких національних виставок великих. От, на нашому офіційному веб-сайті є трагедія Голокосту на Миколаївщині, онлайнова виставка, яка доступна 24 години у будь-якій точці планети. Можна зайти на сайт особисто переглянути цю. Більше того, їх можна скопіювати і використовувати, робити там стендові виставки.
Я 4 роки, здається, тому оновила цю виставку, я її доповнила іншими цікавими документами саме з цього приводу. Ну, там, припустимо, людина, яка повернулася, військовий, який повернувся додому, його батько був загиблий, він повертав собі будинок, який був заселений іншими людьми, і він, в нього є документи про те, що він потребував документів про те, що його батько загинув під час нацистської окупації. От. І, здається, також 2016 року я підготувала публікацію «Документальні свідчення про Голокост на Миколаївщині», де є описання усіх тих документів, викладено просто інформацію з усіх тих документів, які ми обробили. Так, перелік документів, так, і перелік статистичні відомості про кількість загиблих на території Миколаївщини. Тому що ми знаємо, що 4 райони нинішні, вони входили до складу Одеської області. Після війни одразу працювала Миколаївська обласна комісія з обліку злодіянь, вчинених нацистами і їх спільниками. Є дані на 44-46 роки, коли працювала ця комісія. Є дані на 44-45 роки з хронологічних довідок, які укладали сільради. Архівні відділи. Сільради, тоді архівні відділи входили до складу системи НКВС. І ось ці хронологічні довідки, вони є в нас у відповідному фонді, архівний відділ НКВС. Там є описання про те, коли був окупований населений пункт сільрада, коли був звільнений і скільки людей там загинуло. Як правило, всі, більшість євреїв, які описані в цих документах, вони називалися мирним населенням. Так, знаєте, от... Ну, в ті роки згадувати про те, про національну приналежність, так, і говорити про те, що це були євреї. Однієї національності, так? Радянська людина, так. От. І саме про те, що це євреї, свідчать велика кількість. 700, 800, 1500, ну, звичайно, 54 тисячі з половиною, як у Богданівці. Там взагалі був жах, і от це описання, коли... Ну, ви будете розповідати, дуже страшно. Ну, от. І ці свідчення про те, що це відбувалося практично в кожному районі. Тому що Миколаївщина була поділена, так, ми знаємо, між Німеччиною і Румунією. От, територія, яка входила до Райхскомісаріату України, зокрема, до, ну, 12 округ було, і округ Миколаїв, вона була оголошена Юденфрай. То якщо ми подивимося, у нас є документи Статкомітету за 43-й рік, то навпроти з переліком, зі статистикою по національностях, то ми бачимо, що навпроти графи євреїв вже стоїть прочерк. Змієте? У нас є інші документи, у нас є цікава виставка «Війна очима дітей». Це шкільні твори, які писали учні після звільнення Миколаїв, що я пережив під час окупації. Якщо ви побачите, то ви почитаєте їх, вони оприлюднені також на нашому сайті «Війна очима дітей». Ну, то ви побачите, що діти згадують, якщо що мама була єврейка. От, її вбили на початку війни і все одно переслідували цю родину саме тому, що мама була єврейкою. Змієте, там ну, ось такі свідчення. Дуже-дуже багато. Пане Михайле, щороку ви збираєтеся так біля пам'ятного знаку в Богданівці, щоб згадати всіх розстріляних, невинно загиблих? Да, этот день пам'яті Бабіва Яра, звісно, являється поводом для того, чтобы вспомнить вот о жертвах Николаевской области, в том числе. Расстреливали впродовж усієї нацистської окупації, просто цей день був. Да, более того, я же говорю, что этот день, такой. Да, именно памятный, как повод, как привязка к воспоминаниям об этом. Потому что в самой Богдановке вы правы, что продолжались расстрелы, ну, весь период окупации. Ведь в самой Богдановке там в грудне, 21 декабря, да, 21 декабря начались расстрелы, хотя перед этим была убита часть людей, там больные, по-моему, тифом они были больны, и их прямо сожгли в свинарнике, в одном из свинарников. За, да.
И 21-го уже начались расстрелы, зона румынская, но приехали, так сказать, этим делом заправлять, приехали Айнзас-команда, приехала с немецкой оккупационной зоны. И эти расстрелы, конечно, были страшными, и рассказывать о том, как строили, так сказать, плотину, чтобы кровь не стекала в реку, это, наверное, один из самых страшных показателей вот того огромного количества. Для меня очень важно было услышать рассказ Марины вот о документах, потому что на сегодняшний день появляются иногда, так сказать, «опровергатели» в кавычках Холокоста, и именно документы на стол, вот, под документы, и это все подтверждено в каждой из областей, в каждом архиве, где ведется скрупулезная работа с документацией. Это подтверждается и в Иерусалимском музее Яд Вашем, где собраны со всех стран, оккупированных нацистами и румынами, сведения о погибших. Ну, проти документів, проти цих фактів, конечно, нічого не можна сказати. Можна, так сказати, висказувати просто свої емоціональні приятия, неприятия, но документи – это основа. Ви знаєте, вот чим Богдановка для нас ценна і важна? Пам'яттю. Пам'яттю, причому від неї практично ніхто не знає. Несмотря на то, что она это была третья. Дійсно, чому багато говорять про Бабин Яр? Да. Всі знають практично про Бабин Яр, а более про Богдановку мало да, хто знає. Да, но она была упомянута, Богдановка, при перечислении самых зловещих мест уничтожения евреев на Нюрнбергском процессе. Она была третьей упомянута после Освенцима и не помню еще какого-то крупнейшего концлагеря. И как-то оно все в памяти затерлось, размылось. И просто Бабий Яр в Киеве и настолько просто прикрыть, сокрыть это было невозможно. А здесь, на периферии, как-то оно постепенно и стерлось. И вот сегодня новая волна вот так попытки поднять в памяти именно вот это место, эту зону страшную, это предпринял эту, как бы вот подтолкнул к этой новой волне спасшийся в этом страшном пекле Митя Быков, одессит, который живет в Соединенных Штатах. Спаслась семья его, он с сестрой, с мамой и с бабушкой. Они были в числе 127 спасшихся узников этого концентрационного лагеря. И мы вот с ним здесь познакомились, поехали в Богдановку, приняли решение, он предложил посадить парк памяти, что мы и сделали. Ну и предпринимает все возможное, чтобы информация, по-моему, уже в Соединенных Штатах знают о Богдановке больше, чем здесь у нас на территории Украины. Это очень важно, причем, на мой взгляд, это важно не только, не столько для того, чтобы ну, вспоминать жертв. Вот эти 54 600 – это только тех, которые документально подтверждены. Сколько бы на самом деле трудно сказать. Точные цифры никто не может сказать, потому что тела спалювали, так, свои злочины, как то кажу, потім намагались замести следы. И поименной фиксации не было. Так, собственно говоря, и в Бабьем Яру там только первые два дня была фиксация, численная фиксация, а потом тоже все это затерялось. Да. До речі, ми зараз послухаємо коментар Володимира Щукіна. Він досліджував теж цю тему, і він намагався відтворити імена тих людей, які загинули у Богданівці, і каже, що вдалося відтворити близько 5000 імен. Всі інші, звичайно, це місцеві. Ми зараз слухаємо Володимира Щукіна. Є така знаменита фраза, що війна не скінчилася, поки не похований і не знайдений останній солдат. Я думаю, що повною мірою це відноситься і до питань, пов'язаних з історією Холокосту. Кожного разу, коли знаходиться ну, якийсь черговий факт, якесь чергове прізвище, виникає ілюзія, що все, це ми вже знаємо і наше знання – наше розуміння цього є вже достатньо повним. Але я думаю, що ми навіть не на середині цього шляху знаходимося насправді. Я вважаю, що якраз у нас на Миколаївщині зроблено дуже багато. Тобто практично всі виявлені на сьогодні, ну майже всі там
бо виявляється знов якісь місця масового знищення, вони так чи інакше відмічені якимись меморіальними знаками, але я вважаю, що не завжди оці досить скромні пам'ятні знаки, вони відображують дійсні масштаби значущих цих подій. От буквально днями ми були в Богданівці Доманівського району, і там уже багато років стоїть такий досить скромний гранітний пам'ятник, біля якого широко ми збираємося, і приходять і жителі села, і приїжджають з інших місць. На ньому написано, що тут знищено, загинули майже 60 тисяч людей. А навпроти стоїть сучасне молоде наше місто Південноукраїнськ. І я перед тим, як їхати туди, просто подивився в енциклопедію, а скільки населення в Південноукраїнську? А трохи більше 40 тисяч. І от давайте співставимо ці цифри. Тобто отут, в цьому яру, навпроти, через річку від Південноукраїнська, лежить півтора Південноукраїнська. І все це відзначено лише скромним таким гранітним каменем. Я вважаю, що це не є справедливо. Що стосується остаточних цифр, на жаль, ми їх ніколи не будемо мати. Чому? А тому, що гинули цілими сім'ями. Тобто нікого не залишилося в цієї сім'ї, розумієте? І крім того, парадокс пов'язаний з саме з територією Миколаївщини. На території Миколаївщини було знищено євреїв в кілька в рази більше, ніж їх проживало тут до війни. Більшість тих євреїв, які були знищені в Богданівці і Доманівці, вони були не місцеві євреї. Але вони загинули саме на території Миколаївської області. Якщо говорити про територію Миколаївської області, я вважаю, що треба говорити про 220-250 тисяч осіб загиблих. Розумієте, ми ніколи, на жаль, не знайдемо всіх імен. Але максимально треба робити, і ця робота буде продовжуватися. Ви згодні з тим, що говорить пан Володимир Щукін, це кандидат історичних наук, дослідник, те, що ми практично ніколи не дізнаємося всіх імен. Ми дізнаємося, тому що в нас, розумієте, для того, щоб підтвердити смерть, має бути метричний запис. Метричний запис або запис, актовий запис РАЦ. Якщо його нема, у мене були ситуації, коли приїздили люди для того, щоб подати запит. Я працювала там на театральній корпусі, і приїхала жіночка. Їх приїхало дві. Одна, вона подавала тричі запит, але ми надавали негативну відповідь, тому що у нас просто її не було в списках. Мама є в списках, брат є, її немає. Я нічого не можу з цим зробити. А вони вже померли, тобто компенсацію вона не отримала. І з нею якось приїхала жіночка, яка була в тій, в тому натовпі, який гнали, тому що там були з Бесарабії, з Одеси. У нас були розстріляні, ось я бачу там діти з дитячого будинку в Одесі, село Червона Володимирівка. От. Розумієте, її штовхнула мама в куч, і вона там десь скотилася там і причаїлася. От. Я так розумію, що вона врятувалася, так? Хтось цю дитину взяв до себе, вигодував. Тут також є тема така, як праведники, так? Їх набагато більше, ніж 51 з Миколаївщини, тому що тут цю дитину хтось доглянув, кудись вона ж, якось вона ж дожила до перемоги, до звільнення. От, а маму погнали. Я кажу, ви розумієте, я щиро співчую. Ми з нею плакали там вдвох на першому поверсі сиділи, тому що я кажу, я все розумію, але вас немає в списках. Немає списків розстріляних. Немає документу. І довести немає документів. Неможливо. Практично усі документи, що були під тих територій, що були під владою Німеччини, в них практично нічого не залишилося. Фактично вони або вивозили з собою німці, або, звичайно, так, або знищували. Вони знищували, до речі, от на початку 44-го року вони почали знищувати ці поховання. Першими, от перше таке велике знищення євреїв було у Миколаєві, там от до 12 кілометрів від Миколаєва, там близько 7 тисяч.
І в березні, здається, на початку березня 44-го року, перед відступом, привезли 50 осіб. Я так, мені так здається, цього немає, але я так гадаю, що це військовополонені Шталагу. От, їх змусили викопати це все більш-менш, облили бензином і спалили. Цих людей розстріляли і спалили також. І так робили по всіх населених пунктах, там, де великі були оці поховання. Їх на початку 44-го року, коли вони вже зрозуміли, що їм вже тут залишилося дуже мало, вони привозили людей, які це спалували, і їх вбивали на тому ж місці. І як правило, до речі, от така цікава, дуже цинічна, дуже цинічний момент у Богданівці. Так, оце Азець команда, яка приїхала. Вони ж приїхали там 20-го, 21-го почали розстріли, а потім було католицьке Різдво. А німці, вони дуже набожні, так? Вони поїхали Різдво. На 3 дні святкувати Різдво. А потім приїхали і доробили свою справу, тому що саме вони, саме Ензац-команда, мали розстрілювати. Вони, до речі, не доручали при таких, ну, оці масові, такі масові, величезні такі знищення, вони відбувалися там, так, від початку окупації і десь до лютого 42-го. Потім, звичайно, що коли знаходили, ну, то там виявляли євреїв також, але от такі величезні такі. За своєю кількістю. Вони приїхали. Ви розумієте, що мали відчувати люди, які бачили, як 3 дні розстрілювали. А потім сидіти так? І чекати, коли йде до речі. Бачили, коли їх голими, їх вже роздягали. Потім ті речі, до речі, вони ж перебирали. Тут були склади в Миколаєві, коли відвозили ці речі. От. Їх перебирали там і так далі. Я просто... Ну, от в этом вашим... рассказе об этом празднестве Рождества и продолжении расстрелов, то есть здесь прослеживается вот та идеология, то есть что главенствовало в воспитании этих людей? Главенствовала российская идеология. Как она, то есть именно ее внедрение в сознание людей, вот вот это внедрение, результатом стала вот эта страшная катастрофа. И без понимания того, как это может быть, ведь это произошло в Германии, в цивилизованнейшей стране. Хорошо. Но следы этого не исчезли, и это может возникнуть. Вот это этому нужно це противостоять, треба. Потому что... Это как нагадывание нам про то, что да. Ты можешь повторить, и вот эти, треба робити якісь уроки, винести. Вот эти люди, которые помогали, ведь... Не только румыны, не только немцы расстреливали, помогали часть местных жителей, но не они являются лицом украинского народа, праведники, вот те, которые... До речі, щодо праведників, да. Я хочу, що ми послухали коментар Наталії Сугацької, кандидатки історичних наук, вона саме досліджувала цю тему праведників. Я займаюся цією проблемою з 2004 року. Коли говорять про Голокост, завжди згадують Аушвіц, Майданек, Варшавське гетто. І майже ніколи не говорять про Богданівку. А ми можемо сказати, що це південний Бабин Яр, в якому жорстоко було знищено більше 54 тисяч мирного єврейського населення. За матеріалами Державного архіву Миколаївської області складено реєстр місць масових розстрілів євреїв на території Миколаївської області, де вказано 67 місць знищення єврейського населення. Це такі трагічно відомі Богданівка, Доманівка, Мостове, Нагартав, Акмечетка, Добре, Новополтавка, ну і інші, які входять у ці 67 місць. Але останнім часом я більше уваги приділяю діяльності праведників народів світу. Коли ми говоримо про події Холокосту, звісно, це такі трагічні події, жорстокі часи. Але треба ж досліджувати і людські стосунки. І от якраз діяльність праведників народів світу свідчить про те, що навіть одна людина може чинити опір злу. Хто такі праведники? Це взагалі окрема тема. Це люди, які рятували євреїв в період нацистської окупації від знищення. І це почесне звання має міжнародний статус, його присвоюють з 1963 року. Станом на 1 січня 2020 року у світі всього виявлено таких праведників 27 712 осіб з 51 країни світу. Хочу наголосити, що Україна займає почесне місце, 4-те після Польщі, Голландії, Франції. На сьогодні зафіксовано таких історій спасіння на Україні 2650.
9. І краєзнавці Миколаївщини теж досліджують цю тему. За допомоги і ініціативи Гольденберга Михайла Давидовича у 2016 році вийшов довідник, який має назву «Праведники народів міра, праведники України, спасителі, Миколаївська область». У цьому довіднику ми розповідаємо про спасіння єврейського населення на нашій землі і наводимо дані про 82 праведників і 63 врятованих ними єврея. Але крапку у 2016 році ми не поставили. За останні 4 роки ми віднайшли ще 12 історій порятунку і дуже сподіваємось, що ці історії теж побачать світ, чи це буде переведення вже зазначеного довідника, чи друга частина. Я вважаю, що сьогодні говорити про Голокост ми повинні, забувати про це не можна. І говорити про діяльність праведників народів світу теж буде актуальною темою, тому що людські стосунки у всі часи в житті суспільства займали дуже-дуже велике значення. Врятовані життя – це дуже важливо, і дійсно ми маємо про це пам'ятати, але важливіше пам'ятати також про ті уроки, які дає нам Голокост, і буквально у нас одна хвилинка, що б ви хотіли сказати. Одна хвилинка. Я б хотів сказати, що от ті, хто участвував, хто допомагав нацистам в уничтоженні єврейського населення, эти люди, в отличие от праведников, они не могут, они не должны фигурировать в нашей истории как герои. Не могут. И те, кто настаивает на этом, загоняют просто Украину в цивилизационный тупик. Есть такая очень хорошая фраза, что любая ложь, любое зло пахнут. Можно попытаться скрывать их некоторое время, но запах этот очень скоро даст о себе знать. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дякуємо за участь в ефірі Михайло Гольдербенд, голова Миколаївської обласної єврейської громади, а також Марина Мельник, начальниця відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області. У студії працювала Оксана Хмельова, за режисерським пультом Любов Таран. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».